дитина, слова мої не серця, хай вступить розум в діалог. А може через моє серце тобі щось проговорить Бог? Я чула, гроші то є ідол для тих, хто вдосталь має їх. А я із тим не згідна ніби, не тільки там живе той гріх. В заможних зовсім інші теми про подорожі, кораблі. Перетирають цю проблему в кварталах бідних злидарі. Їх очі вже від сліз опухли. Розчарувались, позаяк нема за що купити туфлі і в школу синові рюкзак. Чи захотілось мандаринок, а кажуть, що купюри зло. Пішли з зарплатою на ринок, а зла як ніби не було. А знаєш, де бере початок ця похибка? Як був малим, розповідали про достаток тобі казки, і разом з тим дурню про щуче повеління, і про Івана на печі, що тренував своє терпіння в очікуванні калачів. Батьки твої при комунізмі повірили в пенсійний фонд, а спам'яталось, було пізно, здоров'я вклали у завод. Реальність знову стала дибки, тобі історії наплели і тему золотої рибки, політики перейняли. Байки прижилися надійно, прилипли, наче банний лист. Там, де наївний, неодмінно якийсь знайдеться оферист. В житті ти їздиш автостопом, не килим в казочку несе, із золотої антилопи на землю гривня не впаде. А тим, хто хоче легких статків, я пригадаю, Аладдін добряче тер свою лампадку, з якої вивільнився джин. Перемістився в підсвідомість фантастики архів увесь. І ти не дієш, а натомість живеш у прагненні чудес. Я знаю, дехто має чудо, та швидко котиться назад. І є статистика, ті люди не вміли коштам дати лад. А чом би не опанувати цю технологію складні? Рости і вчитись досягати – це також диво на землі. Чого у школі нас навчали? Про синуси і H2O? Воно в пригоді нам не стало і жити не допомогло. А де якийсь предмет про гроші, що забезпечують нам тил? Бо ця тематика тривожить від пеленок і до могил. Іначе бовван вавилонський стирчить проблема, як ваал. Для нас фінанси ніби космос. Невивчений матеріал. Незрозуміло, прагматично, а я б хотіла, щоб з небес упав мішок би романтично, набитий доларами весь. Я в серці одкровення маю. Воно зривається із уст. А ви міркуйте, чи права я, чи в тому є здоровий глузд. Комусь вродила нива рясно, а він зібрав і з'їв врожай. Весною молиться на грядці, благослови Господь, давай. І що там виросте на полі, яке не сіяв, не полив? І я не бачила ніколи, щоб хтось із нас таке робив. Не кинув землю, то й не буде. Та помічала мимохідь, як голосили дивні люди. Фінанси у життя прийдіть. І думали, що в них є віра в святу небесну благодать. Роки спливають, будні сірі на нарах бідності сидять. По вірі треба щось робити, зловити благодатну мить. Як дощ із неба буде лити, то знай, творець зерно ростить. Він дав сприятливу погоду для твого паростка в землі. Ти посадиш його, обробиш і хліб поріжеш на столі. Етапи розвитку правдиві, гартують нас дощі і сніг. І кожен результат – це диво, як плід, який дозріти встиг. Як не робити певні дії і не орати власний лан, не буде плоду. Тільки мрії опруться на м'який диван, що риба й хліб впадуть зі стелі. Таке ставалося з людьми, котрі покинули оселі і по вірі за Христом пішли. Чому нема грошей в достатку і не вилажу з мінусів? То хтось прийшов до мене в хату і, певно, довго тут свистів. Що залишилось? Нарікати?
країна винна, і батьки. Та комусь вдалося узяти щось більше з Божої руки. Він був як я, а став героєм, не зупинився, не притих. Він жив, ходив поруч зі мною, а більше досягнути встиг. А я прикрилася брехнею, що все нечесно. Та лишень гуляє вітер над стернею моїх провітрених кишень. І що постійно заважає зайти у той багатий стан? З труби вода не витікає, якщо не в той бік крутиш кран. То пошукай, знайди проблему, не падай духом, любий брат. Є збій в фінансовій системі твоїх прибутків і витрат. І непотрібні витребеньки зарплату зводять на нівець. Я хочу талію тоненьку і товстий великий гаманець. На жаль, є інша в нас тривога, і все буває навпаки. У гаманцях нема нічого, а розширяються боки. Ні я, ні ти, ми ще не в курсі про обіги і рух монет. Як переводити ресурси у грошовий еквівалент? Якщо за тиждень до зарплати, що їсти, головне з турбот, то я не вмію записати свої витрати у блокнот. Ми маємо відповідальність перед собою, і не одну, а є в цій темі інша крайність. За все ми платимо ціну. Я можу мати більше коштів, купатись, як в Наму, лісом. Та знаю, доведеться просто платити спокоєм і сном. А я живу в легкому стані, відкинувши стереотип, якщо труси не від Армані, то ти якийсь немудрий тип. Якщо заможний ти, багатий, поглянь, це сестри і брати. Навчи народ свій заробляти, бо хто це зробить, як не ти? Нехай Господь тебе направить, щоб ти одну сорочку зняв і дав тому, хто вже роками за тебе молиться щодня. Він в храмі служить. В нього мірка духовна, але бідний, так? На тому фоні ти як зірка, працюючи на свій сармак. І ти приходиш у неділю, береш від нього відкриття, основи пізнання і віри, які течуть твоє життя. Ті люди, наче голос неба, не пристосовані, як ти. А може прийде через тебе їх відповідь на молитви? Про що я цілий вірш говорю? Про щастя на землі, про це. Живи у мирі із собою, в гармонії з своїм Творцем. Як вистачає, то розслабся. Подякуй Господу, радій, з душі скидаючи баласти, мамони, суєти, понтів. Якщо ж це все тебе турбує, то йди і щось роби, не спи, бо холод по ногах відчуєш, як стрикоза серед зими. Ми небо закриваємо просто казковим світом парасоль і робимось рабами коштів, не взявши гроші під контроль. Якби хотів усе сказати, за одну лекцію б не встиг. Грошима треба керувати, а не молитися до них. Нам би розчистити дорогу тверезим словом в голові, щоб сказане великим Богом практикувати на землі. Немає більшого трагізму, коли в очікуванні див ти ігноруєш механізми, які Господь проговорив. Не здобуваємо науку і не питаємо порад, тому не йдуть нам гроші в руки. Та й отаке-то, любий брат. Словами душу заспокоїв, у всьому винен сатана. Спіши, біжи до водопою, щоб мудрість випити до дна. Вона захована в Писанні, у приповістках. Соломон сказав слова про це реальні, що відганяють лінь і сон. Прокинься і впади з просоння в моря його благословінь. Вони для нас, вони бездонні, від батька до дітей. Амінь.